Наш наступний сюжет про представника мужньої та ризикованої професії. Ігор Мацюк – не герой кінофільму, втім, ледь не щодня рятує людей, ризикуючи своїм життям. Цього року вогнеборця визнали кращим працівником пожежної охорони міста. Запобігти, врятувати, допомогти – це головний девіз кращого за професією. Ігор Мацюк у строю уже 18 років. З фахом визначився по закінченні служби у війську. Відтоді своєму життєвому вибору не зраджує. Рятувальник зізнається, робота не з легких, втім, добласна. Багато викликів. Просто як не задумуюся, не вважаю, що воно як робота. Один день, одна сутка може бути спокійна, друга може багато викликів бути. Кращий пожежник з вогняної пастки врятував не одне людське життя. З полону визволяв і звірів. Каже, у роботі важлива і фізична, і моральна стійкість. Кожен виклик запам'ятовується, пожежа, надзвичайна ситуація, всякі ситуації бувають. Мабуть, що найперший виїзд, який я виїжджав, найперший, то запам'ятався. От Хмельницького району, село Мацьківці, горів вночі гараж і був загиблий чоловік, господар. Ігор Георгійович, як і решта бійців, заступає на чергування о 8 ранку. Спершу розвід, далі оглядини спецавтомобіля. Перевірка пального, вміст води та піни. Також підготовка необхідного до виїзду обмундирування. На виклик рятувальники виїжджають вже за хвилину після повідомлення чергового. Мають усього 20 секунд на збори. Такий шалений ритм кращому за професією до снаги, тож без цієї роботи свого життя не уявляє. Колеги Ігоря Мацюка поважають. Кажуть, він вимогливий до себе та відповідальний. Дуже приємно, що саме в нашій частині відзначаються люди таким званням. Це дуже приємно, оскільки доходиться працювати в тяжких умовах, вмити пожежа. Це все небезпечно і приємно знати, що в тебе за спиною стоїть людина, яка знає, вміє все робити, і з нею не страшно йти ні в який підвал на пожежу, лізти на висотки, рятувати людей. Це дуже приємно.